Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – запилення. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, і всім, хто підписався на мій канал. На землі існує велика різноманітність квіток. Одні непримітні, без запаху, інші яскраві та запашні. Одні утворюють пилок у величезній кількості, інші – у малій. У природі тисячоліттями створювалася ця різноманітність квіток. А як ви думаєте, для чого? Відповідь на це запитання спробуємо дати сьогодні на уроці. Запилення – це процес перенесення пилку з пиляків на примочку маточки. Це необхідна умова запліднення. Запилення в рослин здійснюється для того, щоб чоловічі статеві клітини, які розвиваються у пилкових зернах, змогли зустрітися з жіночими статевими клітинами, які формуються у зародковому мішку насінного зачатка. Існують такі типи запилення – самозапилення і перехресне запилення. Їх ми далі і розглянемо. Самозапилення відбувається в межах однієї квітки. У пшениці, гороху та деяких інших рослин відбувається самозапилення. Це означає, що пилок із тичинок потрапляє на приймочку маточки однієї тої самої квітки. Самозапильних рослин в природі зустрічається менше. Головною передумовою самозапилення є те, що тичинки більші за маточку. Перехресне запилення – пилок однієї квітки переноситься на приймочку маточки іншої квітки. Запилення вітром – анемогамія. Вітрозапильні рослини ростуть здебільшого великими скупченнями. Це полегшує запилення. Справді, в який бік вітер не подує, скрізь на його шляху трапляються вітрозапильні рослини. У рослин, запилювальних вітром, ніколи не буває запашних квіток з великими пелюстками. Такі пелюстки могли б затримувати пилок, який переноситься вітром. Запилення комахами – ентомогамія. Приблизно 90% комахозапильних рослин запилюються за допомогою бджіл, ос, дмелів, мух, метеликів та інших комах. Квіти цих рослин мають нектарники, яскраве забарвлення оцвітини, великі розміри, запах, що пристосовується саме до перехресного запилення. Пилкові зерна комахозапильних рослин, на відміну від вітрозапильних, більші за розміром, липкі, з грубуватими виростами.
Але є рослини, які запилюються тільки певними комахами. Так, наприклад, конюшина запилюється тільки джмелями або деякими довгохоботними бджолами. Коли конюшину вперше завезли до Австралії і почали вирощувати, вона не утворювала насіння. В Австралії не було комах, які б могли її запилювати. Лише після того, як з Європи завезли комах-запилювачів, конюшина почала плодоносити. Забарвлення і запах квіток є основними орієнтирами для комах. Водою гідрогамія. За допомогою води запилюються переважно водяні рослини. Птахами орнітогамія. Запилення птахами властиве рослинам тропіків. Це здебільшого яскраво забарвлені орхідеї, кани, фукції, які утворюють багато нектару. До них за нектаром прилітають колібрі. Штучне перехресне запилення здійснюється людиною. Крім природних способів запилення, існує і штучне запилення. Його застосовує людина або для вивчення нових сортів, або для підвищення врожайності перехресно-запильних рослин. Штучне запилення людиною широко практикується на посівах жита, кукурудзи, соняшника. Особливо воно доцільне за несприятливих кімнатних умов під час цвітіння рослин, коли природне перенесення пилку вітром чи комахами ускладнюється. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть у зошит схему і заповніть її. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 35 та дайте відповідь на запитання. Які ознаки притаманні вітрозапильним та комахозапильним рослинам? Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!